Давайте зараз побачимо, що в нас. Сок такого червоного кольору, сочний. Ось я надавлюю, сок тече багато. А вона дуже плотна, аж бризгала. Нічого собі. Усім, друзі, доброго дня. Сьогодні в нас 20 серпня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати новенький сорт в моєму саду. Це перше сигнальне плодоношення. Сорт середнього терміну дозрівання американської селекції під назвою Red Heart. Має таке чудове забарвлення. Зараз будемо його знімати і з вами дегустувати. Дуже таке красиве забарвлення у нього. Сорт дуже вкусний. Цей сорт є самоплодний. Не поражається особо болячками і шкідниками. Ясне діло, що треба весняний період зробити 2-3 обробки. А так, в принципі, потім можна дуже за ним не бігати. Ось такий має чудовий вигляд. Цей сорт не є крупноплідний. Вага його приблизно десь 40-60 грамів. Но він дуже гарний і смачний. Тримається на дереві дуже добре. Ось так. Пада, зараза. Отака. Отака красуня. Маємо черенок на продаж чудового качества. Кому цікаво, можете звертатися. Ну а зараз ми оборвемо цей сорт і будемо з вами дегустувати. Що можу сказати по першому плодоношенню? Запалився непогано. Деревцю оце третій рік від посадки. Посаджено воно було на підчепі дика алича. Мені дуже сподобалось. По смаку куштував, теж дуже гарний сорт по смаку. Цікавий такий смак, не схожий на інші деплоїдні сливи. Якби розмір йому десь грамів під 100, вообще б йому не було б ціни. А так розмір трохи невеликий, ну, все одно гарно так дітям поїсти, чудово. Сорту в нас був трохи град. Ось листя в дирках трохи. Ну, нічого страшного. Приріст непоганий. Росте вона, як я бачу, доволі сильно. Сильно рослий сорт. Треба різати його десь сантиметрів по 25. Однолітній приріст. І він буде закладати дуже гарний врожай. Ось. Отакий, як ми бачимо. Така вона якась, як на треш. Дуже блискуча, такого якогось, як краска металік. Такий цікавий вигляд в неї. Давайте побачимо, яка вага в цього сорту. Повторюсь, цей сорт не є крупноплідний. Цей сорт в районі 50-60 грамів середня вага його. Так. От 55. Дуже така цікава, цікавий окрас. 64. 61. Давайте тут ви глянемо. 67. У плодів такий, як серцевидна така форма у нього. Дуже красива. Ось. Отак виглядає в руці сорт диплоїдної сливи Red Heart. Дуже гарний. І коли він виспіє, доволі смачний. Цікавий смак в нього, не схожий на інші диплоїдні сливи. Велика, друзі, прохання до вас. Підписуйтесь на канал на мій. Підтримуйте лайком, коментарем. О, яка м'якоть. Гарна. Такий глибокий якийсь колір в неї. Це дуже допомагає моєму каналу у розвитку. У кого цей сорт плодоносить, теж
Відпишіться, скажіть, як він у ваших умовах. Було б цікаво і мені, і підписникам почитати коментарі. Ось я ріжу її, от вона така плотна, дуже плотна. Вона, я вважаю, що повинна бути гарно для перевозок, для транспортировок. Ось отак. Отакий має вигляд. Давайте. Косточка в нього не відділяється. Ні, ну, вигляд неї взагалі такий цікавий, гляньте. Необичний. Давайте вдоль отак різанемо. Так, плотний. Плотний. Ось отак. Бачите, от розрізав соку багато. Давайте зараз побачимо, що в нас. Сок такого червоного кольору, сочний. Ось я надавлюю, сок тече багато. А вона дуже плотна. Аж бризгала. Нічого собі. Вона така плотненька. Пробуємо на смак. Хрумка, клас, сочна, соковита. Дуже солодка. Смак такий. Блін, як же його описати? Я не знаю. Ну, чудовий смак, а як його от колір і смаковий описати, дуже складно. Не знаю, це, друзі, треба куштувати, пробувати. Дуже складно описати її смак. Є тут і сливка, є тут і кофейні якісь тони присутні. От я оцей тільки ще гризнув, таке як кофем такий смак. Блін, і персиком, і конфетами. Та багато тут різних смаків. Надо куштувати, пробувати. Передати дуже складно, чесно кажучи. Рекомендую цей сорт кожному, хто хоче завести якийсь ексклюзивний солодкий сорт, який не потребує дуже великого огляду, точніше не огляду, а догляду. О, бо я тільки вчу українську мову, дуже мене не критикуйте, як кажуть. Сорт, ну, дійсно гарний, товарний, да, невеликий, ну, дуже смачний. Отакий невеликий відеоогляд по даному сорту. Кому сорт сподобався, можете заказувати. У мене є прайс на живці, я продаю, займаюся живцями. Кому цікаво, на Viber пишіть, я скину в описі в відео прайс на живці. І так само, кому цікаво, чим я обробляв в цьому році диплоїдні сливи, теж скину схему обробок диплоїдних слив. Кому цікаво, можете подивитися. А так, всім дякую за увагу, до наступних зустрічей, пока-пока.